наступив на невідомий вибухонебезпечний предмет, і в результаті підриву, значить, було відрізано стопу. Від підриву вийшло так, що там вже, ну, стопу неможливо було скласти, і прийшлось обрізати, ампутувати. Тобто, ну, права нога по, ну, де стопа, по кісточку, там, по голені, от вона отак от ампутована. Ну, опіки є, звичайно є, ну, вони такі там несуттєві, знаєте, там, ну, невеликі, ну, отак. Він йде на покращення, ну, треба протез, та й, ну, інвалід вже. Дуже здравий.